takie listy, Jak tutaj. tak, kiedy będzie, jak coś, ja mogę to zostawić wszystko, jak będzie czas, pokleić, albo razem poklejemy, albo po prostu, o tak to się nakłada. Aha. I w ogóle to można używać do pancerowania w całości. No teraz po kolejce ja wszystko rozkażę. O, po tym klejam. Dawaj, włączaj kamerkę, ja pokażę. Co takie różne rzeczy do naprawy i wzmocnienia pontonu. O, może być najłatwiejsza naprawa, от, jak w naszej sytuacji, ta mała dziura, to mamy albo taki, albo taki. Rozumiem. От, różnicy dużej nie ma. Ten jest bezbarwny i w 5 kolorach występuje, a ten jest zielony i tak samo, tylko bezbarwnego nie ma. От, то, tym będziemy kleić, to jest po prostu nakładamy kroplę na to miejsce i czekamy i tyle. О, другий рядок є, але у того є такий мінус клею, що їм не можна клеїти додаткові ті речі. А, розумію. Він тільки пасує до направи, фактично, до такої експресової. Чи так, як тут? Так. І в того клея у нього мала поємність. Він коштує там около 30 злотих, а тільки 20 грамів. Чи старче може на отакий ковалик, може максимально. Розумію, розумію. До клеєння. Другий такий якби замінник і два в єдному, такий доктор Бот. Він два рази більший уж їде. Цена он 25 злотих коштує. Ну, то і тут 40 грамів юж. Він пасує так само до такої направи безлоткової методи. І можна ще вживати таку щатку. Виходить, коли дуже отвор був, бо у нас прикладово таке причинче. То ми втеди накладаємо ту щатку. На щатку на сантиметр повижі смаруємо тим клеєм. Тільки тен смарує ще в дві варстви. І за годину ще один варство. Повис гори, так. І ні цвінців. От, і вже бенже тен. А тен смарує ще одну варству. І так само можна щатку вживати. Але у того є залета, що можна їм клеїти різні речі. Є ще додатково можна так чоловіч. От, він коштує 25. І виходить так. Отак і є ще. То тен вже професіонал, він коштує найтанше. Тут 40 грамів, він пасує тільки до приклеєння. Чи вже ту лату він не утворює, але він може приклеїти лату. Але я трохи зараз стоїш, так би, от, стара технологія, от, отакі лати клеїться. От, але дуже сенсу немає, чи лепі вживати той клей як найтанший, до, тільки коли потреба приклеїти. От, він вже може бути в інших опакуваннях, таких, де виходять тані, бо то 15 злотих за 40 грамів, а тут 60 грамів маємо там за 50 злотих, і як дуже тебе потреба клеїти, то вже той клей вживаємо. І у того доктор Бота ще так само в дужих пушках є. От. І можна одразу купити такий зестав направчий. От, той зестав складається з доктор Бота, з того професіонала, коли шкода той вживати, просто тільки до приклеєння той вживаємо, одразу лати в комплеті. І щатка, дужий ковалик. І тут виходить так, що ту щатку латити є сенс вживати просто в целях естетичних прикладово. Як було якесь роздарче, ми заклеїли тої нової технології, а з гури просто прикладами ту лату, і тут її ніс не видить. І втеді клеїмо тим. Це з гури, а саму лату, саму дюру усуваємо в щотку, якби за допомогою того доктор Бота. Так, і так, щоб в огулі убезпечити юж понтом, наприклад, то нас купуємо на такі там, де каміння, до Ірландії, там, до Норвегії, от, і тут, о, то виходить, оклеює ще в цілості, отак, оклеємо в цілості понтом. І один кого другий? Так. От, то займує так, ну, на такий понтом то день часу пійде, а на дужий то пійде, може, два дні. От, за допомогою отакого клею, отакого, от, клеюще, так, технологія така, що смарующе, смаруємо оту чинш, смаруємо місце до приклеєння. Так. Далі чекаємо з 15 мін. Можна по ковалку, не все раз, а по ковалку собі раз зробили. Тач ми робимо собі тен. Стежка. Стежку, так, отак. От, смаруємо, чекаємо 15 мін. За 15 мін ще раз смаруємо тенкою варствою, щоб не грубо було. Отим клеєм. От. Розумію. Посмарували, і ще раз чекаємо з 15 мін. Він вже перестає як то хліпнути до ренг. Вже не біжеться. Не клеїще. Так. Тільки вже є та консистенція така тверча. Так. Не? І втеді потреба сушаркою до волосів, або полярку на мінімальній температурі. Нагжеч. І гжеємо, чи і тут, як нагжеваємо.
і надживами тут іде прикладом. Прикладами і притисками. І так по колійці йдемо через цілий понтон, і втеди він тут таке тверде жито ушкодить тою проблему. Супер. От. І це ще є, може бути, вона така в різних вистимпує. Може бути на 6, але я часто 12 купую отаке. Mm-hmm. 6-12, кошт виходить так, такого около там 12 злотих метр, тен около 24, як дуже куповуєш, то там рабат бенже на то. Mm-hmm. І mm-hmm. от 20 там 7 чи щось такого, така 15 виходить. Вона є ширша трошки. No, ale to dużo daje. Ale w moim przypadku to na razie tego nie potrzebuję. Nie, tak, no. Ja tylko po prostu pokazuję, co to jest. Na kamienie zgadza się. Ja tylko wchodzę do tego, a to nie wiem, może gdzieś kogoś zarośli albo nie wiem. No tak, nie, to kto używa na tych, gdzie kamienie jest, no, no. Gdzie kamienisty brzeg na morze. I oto coś jeszcze jest takiego. O, o taka rzecz. Mhm, taki, o, to jest fajne. Tak, no. To jest pletwa, taka jakby mini kil. Tak, o, mini stabilizator, to można oto tutaj zabieramy. O, tak. I kleje się po środku, no i tak. Przez cały ponton idzie. I wtedy fajnie się go prowadzi. Tak, tak, tak. No, zgadza się. O, i wychodzi nam, i tak samo kleje się tej samej metody, nagrzewa się i to wszystko trzyma. I można jeszcze dodatkowo dwa kawałki o tak utnąć, albo kupić osobne takie pletwy. I kleje się na bułki. Tylko na końcówkę, tak? Tak, tut i tu, na końcówkę. Tak, na końcówkę. I wtedy to zmniejszy promień skrętu i kierowność dodaje. Zgadza się. Włączaj sobie, klejesz, a potem zmontuje się tak. Aha, to się ja jeszcze... No, oklejimy, żeby to fajnie wyglądało po prostu. Rozumiem. O, oklejimy o tak. Jaki kształt robimy? Żeby to było estetycznie. Ja to dla mnie to nie ma znaczenia, no nie? O. Можна і без заклеєння, просто так буде у нас поправна якась форма, а так... Так, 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 не сказати. Тут оттущене, мабуть. Є оттущене. Так, можна або бензиновою стерекційною, або ацетоном. Ну, немає ацетону. Ні, то пасує. Але ацетон хіба змивач до пазнокчі. Так, але не дуже поліцаюся, бо там якісь ще додатки є. Якісь є додатки, так, ну власне, власне. О, от тут маємо таку пюру. Клеїть можна... Лепі, щоб повітря не було, або як тут, що немає тиснення дужого, але були такі клієнти у нас, що він мовив, що клеє одразу на воді, на вісній клині, і біжить то. Доктор Ботом не, а тим, то можна заклеїти таким ліквід патчем. То як і зробиш, безбарвний або зелений? Вірш, що зроб зелений. Зелений, добре. Чи ж то саме є? Так, так, то ж то саме, чи той улов тільки був би безбарвний, а той зелений, то зробили зеленим. Przyjedziecie tu na przykład, wiem, że pracujecie, ale sobota, niedziela możecie być, przecież ludzie tam. Tak, tak. No, czy w piątek już się przyjedzie? Zadzwonić sobie to. No. Potrzeba tylko sobie wymieszać? Tak? Tak, wymieszać. No, co tam jest? To jest takie luźne? No, trochę jest, tak. Bo to taki płynny jest. Ot. Co? O kurczę. Dobrze, że tam na ten. Może potrzeba jakoś podnieść to? Do nie, chwil... wiem. O kurczę. Może wystarczy już tego? Nie. Chodzi o to, żeby nie za... Może jeszcze podnieść. Będzie mało, pomału leciało to. No to może to zatrzymam, co? O, tak, tak. Nie, tutaj... O tak, zatrzymać może. O. No, kaluszkiem sobie przejadę. A to musi być całe takie? No zrobimy tak, żeby jedno mlite było. Rozumiem. O, ono powietrze idzie. No. I to jeszcze coś źle. Widać. Nie, to jest w porządku, no teraz złapię. My ciśniemy jakby z tej strony. Mhm. Teraz położymy je jeszcze raz. Może wystarczy już tego kleju? Nie, nic. O, to szkoda. I tak i tak już... O, nie szkoda, dobrze. Dobra, no teraz szybko, się szybko rozlapię. Tak? O. No faktycznie już gęste się na palcu robi. Dobra. No i teraz nie potrzeba ciepłym... Nie, już stawimy. Nie, nic nie trzeba. Tylko tak? Czekamy teraz tak.
Воно за кілька годин вже можна вживати, але лепей відчекати. Я то візьму, не пшениці. Добре, що оклеїли, бо так би зараз було б у нас. Ну так. Дуже файно. І тиле, чекаємо. 12 годин вже спокійно можна вживати, а так около 2-3 години. Розумію. Бо, ну як мові, вже один мові так, вже плині повісли, один клієнт мові, і одразу так ну, заклеїв на понтоні, і одразу плині не виходить. Ага, може. Добре, то зараз то заклеїмо тим, бо ото вже не пасує, ото не пасує, а до того вживаємо тим доктор Бот. Ага, доктор Бот. Так само, лепій може оклеїти нам одразу. Те місце, щоб... Так, а де тільки тачма? Ось тут. Слухай, може кави ще напієш? Ні, дякую. Так, оклеїмо. То теж таке лужне? Чи... трошки штивніше. О, то. Але лепіше. Я тим навіть з дежок у Мерседеса клею. А що ти показаєш? No. А ten samochód jaki masz? Samochód? No. To Peugeot 5000. A Peugeot ile? 2000, 3000? Nie, 5008. A, 5000, on tak. To już jest kawał samochodu. To nowy, tak. Mhm. Dobrze, to smarujemy tutaj. I co, zadowolony jesteś z niego? A je dopiero kupiliśmy 2 tygodnie temu. A? No tak. Paliwa mało bierze. Jak pasta do zębów to wygląda, przybywamy dziury. O. Takie białe, nie? No, transparentny, tak. Mhm. A, to taki bezbarwny. Tak. Po ukraińsku to jest transparentny? Nie, to więcej po polsku. Po ukraińsku to może bezcwietny. Aha, rozumiem. To po rosyjski, po ukraiński bezbarwny. Po... Rozumiem. Jasne. Tak, dobrze. A transparentny. O, tutaj się ukleimy. I tutaj przyłożyć i przycisnąć. Poczekamy trochę tutaj. Tak, żeby to zgęstniało troszeczkę. Fajna, że jest dobra pogoda, wiesz? Taka ciepła i z wiaterkiem to może szybciej to chwyci, nie? Niech sobie to leży. Super. No, kurde, jak oryginał będzie. No, tak. No, super. Трошки причиснуть. Ну, як я до того Мерседеса клеївом, то мені так порозпадався на дробні ковалки той пластик, так. Але я ще так розпотон. То я огулі насмаровав, ногою так причиснув з тамтої сторони, підшимав, то, ну, не знаю, або там мені старчило на 3 хвилини, може. Опустив і там, злапи, ні, то приходжу і там. Ну? Так, минуло ілі нам, 10-15 хвилин. Ну, 10 хвилин, гура. 10 хвилин пройшло. Tutaj zdejmujemy. No teraz super. Lepiej poczekać, jak się to psuje, ale tutaj... To niech sobie, to samo się wytrę jak we wodzie. Tak, a tutaj troszkę więcej, bo ten klej jest 15 może minut. No zobaczymy tylko, się na 100% nie pełnym, że... Nie, może lepiej jeszcze... Tutaj nas troszkę inny problem. Że... Nie, musimy lepiej... poczekać. Niech poczekamy jeszcze. Tak, bo tam chwyciło tylko przy papierze tutaj. Tak. Nie. Ja sobie to nawet to... Tak jest. Bo tutaj jest to... Bardzo dobrze. No to ta błonka co zostaje. Tak. O tutaj gdzie był papier. O tak. Tak. To zabraliśmy, a tutaj wychodzi... To tam, na gdzie, razie niech będzie. Tak, gdzie był kontakt z PCV, to ono utworzyło z nim nowe połączenie. Ot, a tutaj... Bo to jest ten sam materiał praktycznie. Tak, no. Tak. No super. Odrywać. No. Elegancko, super.
O, i tak wychodzi to, co na papierze było, nam zostało. Tak. Nieprzyklejone. Bomba. O, a tutaj jest taka lata, ale jeszcze poczekamy. Tak, dokładnie. To już nie ma znaczenia. No to już jest, niech sobie to już. No,